я один з учасників клубу «Марусі». «Марусі» — це організація, яка займається різними літературними проектами. Угу. Ось, ну і, зокрема, ми допомагаємо Ілі з контекстом. А мої очікування те, що якось зрозуміє це і мною, зокрема, і всіма, як буде функціонувати ця мережа, так, якісь питання комунікації на майбутнє вирішиться, запланується. Ну, одним словом, такі от якісь прикладні функціональні правила на майбутнє функціональні цілі. Дякую. Анастасія Печериця, рятунок «Маруся». Згодна з очікуваннями Дмитра, має таке ж саме очікування. Ірина Славінська, «Тівя і Українська правда» і книжковий арсенал з Києва. Ну, не знаю, лавла створення мережі, цікаво, що психологи можуть допомогти створити літературну мережу. Мене звати Ярослав Мінкін, я теж з групування «Стан». Ми займаємося культурним менеджментом на далекому сході України. Для нас це не дуже легко, тому що у нас є певні свої ментальні особливості, і тому ми хочемо проаналізувати досвід інших організацій з інших частин нашої країни, можливо, закордонний досвід, і потім зробити невеличке коло своє, проаналізувати і з'ясувати, що саме можна покращити в нашій роботі для того, щоб робити все більш ідеально. Зовут Вікторія, я представляю студію «Перехрестя», а в нашому контексті представляю, що наш продукт з групи «Перехрестя». Хотілося, що від цього заходу? Хотілося взагалі зрозуміти, чим це принципово відрізняється від якихось інших мереж, бо є багато інтернет і видань, і порталів, і якихось каталогів, там, де всі перераховані, там якісь організації, чи письменники, чи щось ще. Хотілося просто дізнатися, як справді, що чим воно принципово відрізняється, чому воно краще, взагалі, як можна було допомогти чимось в цьому створенні, а стати частиною цього процесу. Ну і звісно, як можна це спробувати якось до нашої діяльності, та якось знайти якийсь новий хід, можливо. Та? Тобто ми за новим досвідом, за новими ідеями теж можемо чимось поділитися теж якимось ідеями. Мене звати Поліна, я представляю портал «Літфест», який теж займається організацією різних літературних подій. От, цікава співпраця, цікаво, що власне мається на увазі під цією мережею, як воно планується, що собою представлятиме. От, і очікую якраз почути відповіді на це питання. Меня зовут Евгения, я приехала из Ялты, представляю международный проект «Луганский ортодром». Мои ожидания – это установление контактов с другими регионами Украины и анализ происходящего в литературе, и пытаться понять, какие возможности будет давать авторам создание литературной сети. Меня зовут Лена, я представитель литературного клуба «Хорошо» из Крыма, Тиврополь. В первую очередь меня интересует создание концепта понятия «литературная сеть», как это видят организаторы контекста, как это, что вообще имеется в виду, и все как бы, характеристики этого явления, как бы, что приму я, что хотелось бы изменить, вот, хотел бы создать образ этого, а потом уже с ним работать. Сюди також входять і міжнародні організації, співпраці з ними. Ось тут руки вони потискають, ну співпраця – це головне. Ось. І в них є об'єднані ціль. От, віжу, це цілі, ідеї, вже. Взагалі, як воно да, просуватиметься. Ось, є інструментарій. Тут сюди входить дуже широкий спектр різного
книжки, власне, над якими, над просуненням яких працюватимуть. Походні речі, тобто тімбілдинг. Там телебачення, мікрофони, події, інтернет-мережа, ну тут все не вийшло. Ось. Бо це менеджери, плюс автори, плюс інструменти виходять на виході подій. Події, так. Ну, події дуже різні. Абсолютно. Ну, там, да. Від фестивалів до теледебатів, там, просвітництво в селах, відкриття заводів. Ну і взагалі до смаку теж важлива частка того всього, бо то бажання, натхнення. Ну, воно сюди, я думаю, але все одно то так. Ну, і наголосити ми хотіли, власне, цим колежам на тому, що це має бути мережа активної співпраці, да, людей об'єднаних ціллю і співпраці різних менеджерів з авторами і різних менеджерів організацій. Ну, власне, особисто співпраці це розуміє. Ось. І лише активна якась така співпраця з активним використанням всіх інструментів, які ми можемо тільки собі уявити в нашій Україні, може на виході мати події. Ну і власне, в нашому розумінні ця мережа нафіга потрібна для того, щоб от для цього. Тобто, ну, не для того, щоб нам просто збиратись там, спілкуватись, там, кудись їздити на відпочинок і так далі, а виключно для того, щоб робити спільні проєкти. Ну, це на нашому розумінні. Ну, аби таки реалізувати ну, власне, літературу сучасну. Ми не тільки в Україні, а й за межами. Так. Питання про перше, скажіть, мені кажеться, що ви дуже ідеально якось уявляєте собі автора. Це перше. Ви називаєте сировиною, і я бачу, що ви якось його дуже, дуже ідеально. І друге, я зовсім зрозумів відносини між менеджерами. Чи є у вас взагалі уявлення, яке має бути відносини між менеджерами самими? Дуже хорошо. Бачите, вони на одному дуже влучна картинка, яка це таке, ну, тісна співпраця, да, таке. Теж ідеально. Взаємодія. Ні, ну то окрема тема для розмови, насправді, відношення, то ми то над чим ми зараз і будемо я так розуміти. Ну, бачите, це різні групки, тобто різні організації. Дружні мають бути. Налагодження, бо то, я думаю, головне. Буває певний мішок ресурсів. У цей мішок ресурсів входять контакти, входить інформація про можливих партнерів, інформація про, наприклад, я не знаю, готелі чи транспортні мережі, які можуть надавати знижки для переміщень. Бо, скажімо, книжковий арсенал, зокрема, може собі дозволити вести гостей через те, що у нас є партнерські домовленості з авіаперевізниками і готелями, які дають величезні знижки. Інакше жодних грошей би ніколи не вистачило. Спільні партнери, автори, спільна аудиторія, вона ось в кожному лівому кутку. Тому що насправді аудиторії вони різні, і ми можемо літературні менеджери, вони мають орієнтуватися на різні людей і відповідно пропонувати але різні. Але водночас ми всі знаємо, що в Україні не так багато фріків, які цікавляться літературою, тому зрештою ця аудиторія великою мірою спільна. І ось ці всі картинки показують різні речі обміну, тому що це працює трохи як буккросінг, така універсальна полиця, куди кожен може поставити те, що може, і кожен може з неї взяти те, що йому потрібно. Зрештою, це може бути ось тут є тачка з грошима і такий заводяк, який показує олігархів. Ми знаємо, що є олігархи, які мають фонди, припустимо, які дають гранти на культурні ініціативи, або які-небудь інші способи такого фандрайвингу. І плюс величезна кількість інших речей, контакти зі ЗМІ, підтримка міст, підтримка готелів, підтримка різноманітних локацій, обов'язково інформаційне партнерство, інформаційне спонсорство, яке завжди дуже важливе для фестивалів і для будь-яких інших культурних івентів і клубів, тому що без медіа-покриття це ніколи не матиме жодного сенсу. Ну, власне, це є така ідеальна літературна мережа, це є українська мрія, до якої ми всі йдемо. Ну і, зокрема, ми хочемо, щоб все це відбувалося так само, от як у баскетболі є поняття слеми та закладання в кошик. Літературний менеджер має зробити все для того, щоб його інформація, його проєкт дійшов найуспішніше і до цільової аудиторії, і дав найкраще так. Зрештою, така структура вона дозволить уникнути складних проблем організації, створення, тому що нам не знадобиться менеджер
цієї мережі менеджерів. Це все можна створити винятково у мережевим способом. Припустимо, якусь універсальну базу даних, яка матиме декілька закладок. Закладка потенційних спонсорів, потенційних партнерів, інформаційних партнерів, ну і всіх інших штук. І туди кожен буде вкладати у цей кошик ті м'ячі, які захоче. От якийсь такий наш ідеальний світ. До перетворення міста. І ми знайшли музей авіації. Взагалі, де ніхто ніколи нічого не робив. Це багато-багато таких мертвих і живих літаків, які там стоять. І от ми туди привезли камерманів, які почали, я не знаю, співати свої пісні. Ми привезли шикарний гурт з Білорусі, який зветься Касіопея. І вони просто прямо в цьому місті, прямо на цій звітній смузі, вони почали робити щось зовсім нове. Так, вони фріки, і ми це розуміли, і ми фріки, і нам це подобалось. Але це був такий собі фестиваль, коли ми могли сказати, так, ми фріки, але ми робимо дуже класні речі. І якщо ви хочете, ви можете приїхати на напівзаброшений якийсь такий музей авіації, так званий, да? І просто спробувати все це відчути на себе. Все. Білі птахи і широкі морські дороги. Слухай, тому що забудеш усе, що знаєш. Місяць незримоликий, червононогий, із неосяжної темряви виринає. Слухай, тому що завтра усе інакше. Слухай, тому що завтра усе так само. Чайки переплітають розмови наші з власними білосніжними голосами. Слухай, тому що будеш суцільним слухом. Моря солоні бризки тебе обпалять. Гори гудуть повільно, бездонно, глухо, слухай, адже не знаєш про те, що далі. Лапами обіймай нескінченну тишу, гальку і пісок вам море на двох постелить. Води бездонні, глибини небес безземні. Вічність розплющує очі свої, астерії. Дякую.